Сьогодні на українських уболівальників чекатимуть виступи наших біатлоністів. Головні претенденти на нагороди під час Паралімпіади в Сочі – Людмила Павленко, Оксана Шишкова та Юлія Батенкова – виступатимуть на дистанції 12,5 кілометрів у категоріях «сидячи», «стоячи» та з вадами зору. Ближче до обіду на старт вийде дворазовий чемпіон Паралімпійських ігор 2014 року Віталій Лук'яненко. Нагадаю, що 35-річний харків'янин родом із Сум раніше показав найкращий час серед біатлоністів з вадами зору на дистанції 7,5 та 12,5 кілометрів. Сьогодні Лук'яненко долатиме 15-кілометрову дистанцію.